Тарас у наймах. Оксана Іваненко. Тарасові шляхи. Після смерті батька Тарас прийшов до учителя дяка. Сказав йому: «Все робитиму для вас, воду носитиму, дрова колотиму, в школі прибиратиму, тільки дозвольте жити в школі і вчитись». Дуже Тарас вчитись хотів. Дяк погодився. Ще пак, даровий наймит, та більше він знущався з Тараса, ніж учив його. Завжди голодний, обідраний був Тарас, а п'яний дяк не шкодував для школярів ляпасів та березової каші. Цебто бив усіх березовими різками. Втік від нього Тарас. Він чув, що у сусідньому селі дяк дуже письменний і до того ж маляр. «Може, вивчить мене», – подумав Тарас і пішов до нього. Та новий вчитель наказав зразу Тарасові воду носити з річки аж на гору, де його хата стояла. Потім фарбу примусив розтирати, а вчити й не збирався. Пішов від нього Тарас до третього дяка, теж маляра. «Вивчіть мене малювати», – попросив хлопець. «Усе вам робитиму, що накажете». Але той тільки глянув на Тараса і мовив: «Нічого з тебе не вийде, ні швець, ні кравець, ні на дуді ігрець». Повернувся сумний Тарас у своє село та й пішов у найми. Весь час мріяв Тарас вчитися малювати. Заробить якусь копійку, купить своїм бідним сестричкам, Яринці і сліпенькій Марітці цукерку чи бубличок, а собі аркушик грубого сірого паперу. Сховається у бур'янах, малює і співає сумні пісні. Дуже хороший був голос у Тараса. Через деякий час знову він пішов у інше село, ще до одного вчителя. І той погодився взяти його в учні. Треба було тільки дозвіл від пана мати. Та коли прийшов до панського управителя за дозволом, той залишив хлопця у пана козачком, прислужником.